Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Сьогодні я хочу з вами поговорити на таку тему. Від чого є людські хвороби? Хвороби тіла. Чому людина хворіє? Причина цих хвороб. Причина є дуже проста. Хворіє душа, починає хворіти тіло. Що таке душа, ми з вами знаємо. Душа вміщає в себе почування, знання, звички, тобто характер. Чим ми сприймаємо цей світ? Тобто душа сприймає цей світ через фізичні очі, через вуха, через всі органи осязання. Хворіє душа, починає хворіти тіло. І це є дуже нормально. Коли Господь зцілював людей, скажімо, Матфія 9, стих 2, коли до нього привели спаралізованого, і він йому сказав, вставай, прощаються тобі гріхи твої, вставай. І коли він чув, що іудеї в своїх думках думали, як він може прощати гріхи, він же не є Бог, так він казав, а що легше сказати, прощаються гріхи, чи сказати, встань і йди. Тобто доказував їм цим самим, якщо я кажу йому, встань і йди, коли він був спаралізований, значить я маю силу чи авторитет сказати, прощаються тобі гріхи. Бо можу сказати, прощаються тобі гріхи, а він далі лежить хворий. А результат того, що гріхи прощені, встань і йди. І він взяв постіль свою спаралізований і пішов додому. Всі дуже були здивовані. Хворіє душа і хворіє тіло. Чому так? Тому що душа має унаслідувати вічне життя. Тіло є дуже тимчасове, тільки для цього світу. І люди дуже люблять своє тіло, а менше дбають за спасіння своєї душі. І для того, щоб людині допомогти спасатися, тому є велика благість Божа попускати людині через хворобу душі дати хворобу тіла. Бо коли людина хворіє душою, вона не дбає за те, що в неї хвора душа. Їй так зручно жити, бути егоїстом, жадною, ненавидіти, злобною. Вона так звикла. Ну коли їй вже починає боліти тіло, і не просто боліти, а починаються кризисні моменти захворювання, треба щось з цим робити. Він дав апостолам, апостолам, священникам. І ми маємо на землі ну, таку благість, прийти, покаятись, получити розрішення, коли Ісус Христос розрішав гріхи і на нього нарікали, що це він робить, що він святотатствує, а тут узаконено в церкві, розрішення причаститися і вже сподіватися на бистре зцілення, причаститися чого? Тіла і крові Господнього, тобто з'єднатися знов з Богом. Ну, це така благість. Церква несе все вам, а тільки спасайся, тільки єднайся з Богом, тільки будь здоровий. Будь здоровий, не хворій, будь розумний. А ми це все ігноруємо, відкидуємо, шукаємо якісь різні віри. Треба все знати. Апостол Павло каже, іспитуй все, тримайся кращого. Але тримаємо своє, генетичне, запрограмоване наша віра вже тисячоліття в нас. Розумієте? Для чого нам щось інше, нове? Нам просто треба глибину цього вивчати, нашу віру підносити так, щоб вона була актуальна до сьогоднішніх проблем, до сьогоднішнього життя. І щоб ви розуміли, просто це все, ні? Скажемо, вам легше зцілитися від ракового захворювання, ніж від нервового розстройства, наприклад. Тому що людина не хоче усвідомлювати, що вона егоїст. А ракове захворювання людину легко пізнає в собі, що вона зла. Тому і раком хворіє. І ракове захворювання все-таки швидко забере в людини життя. Це її швидко приводить до того, що вона все знає, і все, кається, і так далі, і так далі. Розумієте? Але треба зцілюватися в комплексі, ні? Все в цільному, а не те здорове, а те ще хворе. Людина далі продовжує хворіти. Людині легше знайти в собі якийсь великий гріх, ніж малий. От жінки хворіють, наприклад, з жіночими хворобами. Чому? Тому що жінка не виконує свої місії на землі, як жінка. Тому що жінка по своїй іпостасі повинна бути смиренна, любяща, покірна, терпелива. Вона несе цим самим любов'ю, радість в родину. Вона стверджує, виховується родина на цьому. Чоловік її сильний стає в суспільстві, перед Богом. Але жінка не виконує свою місію і не підтримує чоловіка, а наоборот, постійно його докоряє. Перше, жінка, яка хоче бути постійно лідером в родині, місце чоловіка, все жіноче захворювання. Вона це не хоче усвідомити, значить хронічно жіноче захворювання. Чому? Душа її протестує.
для чого я в тебе жіноча душа, ну, в жіночому тілі, якщо я хочу бути чоловіком, скажімо так, відбувається дисгармонія перед Богом і цією людиною. Вона виходить з гармонії, входить в дисгармонію. Для чого мені ці жіночі органи, раз я хочу бути чоловіком? Вона хворіє. Наступне. Нарікання на чоловіка. Особливо робити це перед дитиною. А це свого роду підриває Божу основу. Скелет, на якому будується все. Чоловік в родині – голова. Так говорить апостол Павло до Єфесян, 5 глава. В 5 главі він багато за це говорить. Чоловік – голова жінки. Жінка, да, боїться, да, любить чоловіка свого. Слухає його. Зато чоловік буде любити жінку, як Господь любить церкву свою. І так далі. Навчає апостол Павло. А ми це ігноруємо, всі ці навчання, знаєте, воно десь нам. Святе Писання десь там, бо тут є своє життя, свої амбіції і так далі. І тоді людина живе в своїх амбіціях. Вона йде проти чоловіка постійно перед дитиною. І тоді косні хвороби хворіє дитина. Якщо ти, сказати матері, якщо ти не дбаєш за себе, що в тебе будуть теж боліти зуби в такому дусі, то подбай за свою дитину, бо твоя дитина буде ламати собі руки, буде ламати собі ноги, в неї будуть рости криві зуби, і так далі, і так далі. І то кожен нехай зверне увагу на свою дитину і зверне увагу на себе, як я відношуся до свого чоловіка. Разом з тим, постійне упрікання чоловіка приводить його до того, що він губить інтерес в родині, в своїй дружині, він береться за бутилку, він починає гуляти, він на роботі перестає бути добрим працівником, бо вдома він не відпочиває, вдома його їдять, їдять, їдять. Він не є газда вдома, він не є хазяїн вдома. Ну, але це вже друга тема для жінок, скажімо, лекція для жінок. Як все-таки збудувати свою родину щасливою для майбутніх, хто хочуть бути жінками? Я зараз вам дам маленький такий екзамен. Непрощення – деякі захворювання? Раку. Добре. Обіда. Нирки хворіють. За обіду скажу ще так. Дуже важливо не обіжатися на три святі речі в нашому житті. Це є наші діти, це є наші батьки, це є церква з її священнослужителями. Дуже важливо на них не обіжатися. Чому? Ви дбаєте, щоб ваші рідні були здорові. Але якщо ви обіжаєтесь на них, на свою дитину, а вона духовно слабша вас, вона почне хворіти. Але якщо вона духовно сильніша за вас, ви почнете хворіти. Опасно. Двояко опасно. Ви обіжаєтесь на церкву, на священнослужителя по якійсь причині. А він духовно сильніший вас. Може він там був сердити до вас чи ще щось, але духовно сильніший, богоугодніший, несе такий подвиг, служіння, хрест свій. А ви обіжаєтесь на нього, бо побачили його з одної сторони тільки десь, не бачивши його з других позитивних сторін, ви будете хворіти. Розумієте? Ви обіжаєтесь на свого чоловіка, він духовно слабший, він буде хворіти. Опасно. Опасно по цій причині і по другій причині, що душі тяжко спастись, якщо вона обіжається. Обіда – то взагалі дуже погана річ. То якби сестра сатани – це дуже велика страсть обіжатися. Вона посварить, це розводи, це роздори, це… Будьте обережні з обідами. Коли людина нарікає і незадоволена своїм життям, коли нарікає, незадоволена своїм життям, чим вона починає хворіти? Органами дихання. Якщо вона не має здатність прийняти ситуацію, ким вона є, що стається? Алергічні реакції. Особливо це від 14 до 20 років, в них дуже йдуть алергічні реакції, прищики і так далі. Процес їхнього формування з дитини в дорослу людину, психологічно це дуже складний період. І дуже повинні вважати на своїх дітей, не давити на них. Йти їм багато на порозуміння їх. Бо в цей же період і відбувається самогубство цих дітей. Це самий великий процент самогубства в цих роках. Розумієте, їм самим тяжко жити, ще в такому недосконалому суспільстві, як наше. Коли людина переоцінює свої сили і дуже багато за все береться, тобто в ній спрацьовує гордість, то що стається з людиною? Високий тиск, добре. Коли людина недооцінює свої сили, недооцінює. Низький, правильно. І вона, скажімо, недооцінює, вона мало що робить, вона мало за що береться, і в неї ж імунна система понижена, подавлена, правда? Добре, в жодного чоловіка, який не вміє ділитися, не вміє давати, що хворіє?
або бувають камні в жовчному пузирі. Алкоголізм, перепивання – це теж свого роду і жадність, і це розпечінки. Якщо вона губить слух, вона не хоче чути інших, не хоче чути їхніх проблем. В неї починає нарушатися слух. Для чого їй потрібен слух, якщо вона його не хоче вживати в духовному напрямку? Якщо вона губить зір, це означає, не хоче бачити так, свої поступки, свої проблемні поступки перед іншими. Якщо людина склероз на неї находить, так, вона не хоче пам'ятати за свої гріхи, бо їх багато. А як за них згадати, це значить, треба їх відпрацьовувати. Треба щось з цим робити, а вона не хоче. Лінива. Люди сьогодні ліниві. І таким чином на людину сходить сильно склероз. Сказати, люди, які живуть в горах, багато працюють, один одному допомагають, вони в старості сильні. І світлий розум мають, і добру пам'ять мають. Тому старість – це не є причина склерозу. Причина склерозу є, що людина не хоче пам'ятати свого гріховного життя. Не хоче в ньому каятись, не хоче в ньому сповідатися і не хоче його міняти. Тоді буде попущення склерозу. Проблема наших людей, які хворіють сьогодні, є в тому, що вони шукають свою проблему ззовні, а зовсім не хочуть глянути всередину себе. От я захворіла, бо хтось нас там наробив нам, бо хтось нас там наколдував, мертвою водою підлив. Ой, я знайшла там щось в себе на порозі, якесь сміття, вітер привіяв її до порогу. Ой, я там знайшла в себе на порозі, чи ще щось таке. Розумієте? Легше людині винити когось, ніж заглянути всередину себе. Зупинятися на цьому. Хвороби можуть йти просто нам за гріхи наших батьків, за гріхи наших дідів, за гріхи наших прадідів. Розумієте? З цієї причини можуть йти хвороби. І ми повинні їх якось спокутувати. І коли ви хворієте, то не плачте. Дякуйте Богу, що ви захворіли цією хворобою, а не ваша дитина, яку ви любите. Слава Богу, я на собі понесу цей удар. І якщо ви дякуєте Богу за це, ваше лікування проходить під Божою силою дуже швидко. Якщо вашому роду, скажімо, ваш рід хворіє гордістю, здається, що за гріх? Він навіть не видний. Але це один, це саме основний гріх, який вміщає в себе всі гріхи. І за гордості кращий ангел Божий, Сатанаїл, впав з небес, возгордився. Хотів, щоб його славили, а не Бога. Розумієте? Впав з небес. А гордість несе всі з собою останні гріхи. І в вашому роду, наприклад, є дух гордості. І ніхто з вас не усвідомлює, ні ви, ні ваші діти, ні ваші правнуки, всі горді такі, бо ми лікарі там, чи вчителі, ми такі важні, знаєте, дух гордості. І що ви думаєте? Рід цей вимирає. Якщо в цьому роді не появиться людина свята, за яку будуть казати, ненормальна, вона ходить до церкви, вона любить Бога, вона допомагає всім, вона за себе не дбає, вона проповідує добро, її всі гонять за це, переслідують, тобто свята, ненормальна. Бо нормальна – це гріховна. Світ любить своє, гріховне. А Ісус каже, а я вас вибрав світу цього. Ви вже не є такі, як цей світ. Бо ви вже освячуєтеся, ваші душі освячуєтеся. Ви йдете на світло тепер. Ви виходите з темряви гріховності, з темряви хвороб. Ви виходите з темряви смерти на світло життя. І якщо в родині родиться цей святий, він візьме на себе всі удари. Перше, удари можна взяти гріховності роду хворобами, перехворіти. Народжуються каліки в родині, яких обов'язково треба не віддавати, треба цій же родині виховувати цю дитину. Це твоя дитина родилася. Раз тобі попущено, що вона була калікою, спокутай гріхи своїх дідів, прадідів. Якщо ти кажеш, що ти безгрішний, спокутай і їхні гріхи. Бо ти не знаєш, що вони зробили в житті, а може вони когось вбили. Розумієте? Ми не знаємо. А якщо він добровільний подвижник, то він освячує рід. І хвороб на себе не бере, бо він своїми добрими ділами перекриває гріхи своїх пращурів. Розумієте? Як це важно? Як важно зрозуміти, що треба робити добро, жити з Богом, навчитися любити? Ти тоді увійдеш в життя. Це просто, але якщо вам пояснювати, показувати, що несприйняття того, що вчить нас Ісус Христос, люби ворогів своїх, люби ближнього свого,
Це так б'є нас по всіх моментах нашого життя. Тому, коли хворієш, дякуй Богу, що хворію я, а не хворіє моя дитина. І просив Бога, не дай мені вилікування, скажімо, а дай мені нести цей хрест доти, поки тобі угодно, щоб я його вичерпала, щоб не тільки не мій внук хворів, тільки не моя дитина. Далі. Якщо просимо Бога, відкрий мені, Господи, ще більше мою гріховність, де є мої гріхи, суть, де в чому мої страсті, щоб я знала, як їх вилікувати, щоб я знала, в чому каятися, відкрий, Господи. І коли Господь буде відкривати вам, ви зможете над цим працювати, щоби злікуватися. Поможи мені, Боже, вилікуватись від цього гріха. Дякую тобі, Господи. Старайтесь не закривати свої очі на гріхи, бо губите зір. Старайтесь прислуховуватися внутрішнім голосом до Господа, своєю душою, що Господь вам дасть знати. Старайтеся каяти свої гріха, поки їх не забули, бо склероз наступить на вас. Було у мене запитання, чи жінка може хворіти за гріхи чоловіка на одній з лекцій, тому що, каже, я сама щедра по натурі, а чоловік жадний. Чи можу я хворіти за чоловіка? Так, будеш хворіти за чоловіка, тому що чоловік і жінка поєднані в одне ціле. Розумієте? Є так, що один за другого можуть хворіти. Якщо ж навіть не повінчені в церкві, в них діти родилися. Цим же вони енергетично з'єднані один з другим. Але обов'язково треба вінчатися в церкві для того, щоб узаконити народження дитини. Щоб дитина не маялася в цьому житті. Щоб вона була перед Богом закононародженою. Обов'язково треба повінчатися, навіть в старі роки. Обов'язково це зробити хоча б ради своїх дітей, якщо ви навіть ні в що не вірите. Сердечні захворювання. Причина – страх. Страх. Чому в людини є страх? Перша з основних причин – тому що людина не має любові. Апостол Павло до коринтян каже, любов не має страху. Якщо ти маєш в собі розвинуту любов божественну, я вас вчив, як просити у Бога, щоб давав цієї любові і так далі. Буду в наступних лекціях, можливо, вчити. Як ти маєш цю любов, від тебе відходить страх. Бо ти любиш всіх. Ти не боїшся нікого. Ти любиш. Любов зцілює людину від страху. Якщо ти духовна людина і віриш в вічне життя, ти теж не будеш мати страху за те, що ти можеш втратити когось своїх рідних. А це 100% ти втратиш когось своїх рідних. І як багато їх маєш, так багато будеш їх втрачати. Тільки залежить, хто раніше з вас піде. Розумієте? Не дай Бог, діти підуть раніше, ніж батьки. Це дуже великий удар. Хоч і цьому є причина. Скажімо, яка причина, коли діти помирають. Дитина настільки світла, що буде несправедливо, якщо вона продовжить своє життя на цій землі і понесе страждання за гріхи своїх дідів, за гріхи своїх батьків. І тому Господь забирає її. Тобто попускає їй вийти з цього фізичного світу в добрий світ Господній. Там, де ангели, там, де ця душа буде удосконалюватися в духовному рості до свого ангельського образа. А друга сторона, батькам дається вструс, стряска. Тобто вони заскорузли в своїх гріхах постійно, з дня в день. Бога їм так-сяк і не треба, а так тільки як десь в машині їдуть, в критичній ситуації за Бога задають. Тобто, щоб вирвати їх з кола гріховного, цього смерті. Тому що людина в цій суєті гріховній піде до пекла. Таким чином, якщо ще добра дитина забирається, вона батьків стряхує, вони починають до Бога звертатися. Розумієш, це єдиний спосіб спілкування з своєю дитиною і хочуть вірити, що вона буде жити вічно. І йдуть до церкви, вони тоді багато пізнають. Друзів це встряхує, бо вона була добра, і вона мала друзів, які її любили. Розумієте? І багато з друзів може навіть стануть священниками, чи взагалі порядними християнами. Ну, християнами правдивими, а не тільки на словах. Теж і цьому причина. Одним словом, коли людина духовна, вона не має страху втратити своїх рідних. Вона вже готова до того. Хоч вона буде плакати, вона буде жаліти, що їх не стане, але страху не буде мати. Вона буде знати, да, я живу так, що Бог мене любить. І по моїм добрим ділам буде чути молитви за моїх дітей. Діти беруть приклад з доброї людини, теж з віруючі. Вони теж віруючі, розумієте, здають. Тобто бути духовною – це дуже велика вигода.
для людини, скажімо так, дуже вигідно. Значить, як духовна. А не духовна, вона боїться за свою роботу, бо вона надіється тільки на свої хитрощі, вона не надіється на Бога, як Бог благословить. Чи її виженуть з тої роботи, чи ні, чи вона підсидить в когось, чи ні. Вона боїться не духовна, вона боїться за свою хату, що згорить, чи обкрадуть, чи ще щось. Не духовна, вона боїться за все. Від того серце дуже сильно страдає, страх. Одним словом, цим страхом ви доводите своє серце до такого стану, що серце починає хворіти. М'яз сердечний зжимається судорожно від цього страху. І коли людина вже звертається до лікарів, лікарі кажуть, да, в тебе, знаєш, в тебе щось таке інфаркт, чи прединфаркт, чи стенокардія, знаєш, в тебе серце погане, тобі щось треба робити з цим. Вона ще більше лякається. Вони їй дають таблетки, а вона ще більше злякавшись, вже не видужує. Вона вже дійсно буде входити в гірший стан, і в гірший стан, і судорожно хапатися за цих лікарів, і очима зляканими дивитися на цих лікарів, чи ви мені поможете? А чи моє серце можна спасти? Розумієте? Сердечні захворювання, страх. Центр всього є Господь, Господня сила, якщо ми хочемо бути здорові. Нехай вас Бог всіх благословляє, жити з Богом, бути здоровими фізично, а для цього дбайте, щоб бути здоровими духовно, бо свої хвороби ж ви ж передасте і дітям своїм. Але якщо будете здорові духовно, то ви передасте своїм дітям тільки ті благословення тих ангелів Господніх, які є у вашому житті і супроводжують ваше життя. Нехай Бог благословить вас.